Аня Лозінська стала лауреатом виставки конкурсу «Диво птах і диво звір». Дівчина представила трояндового динозавра. Розповідає, вирішила зробити його таким, бо любить ці квіти. Та придумала про динозавра історію. У 2032 році він став би новим символом Великодня. Тому що він дуже добрий і у кошик з яйцями ложив би троянду. Дарина Семко презентувала роботу під назвою «Друзі». Виконала її гуашю. Сюжет моєї роботи такий, що був як, і він зустрів в лісі, в зимовому лісі пташечок, з якими він подружився. Вони з ними веселилися, і в даний момент він пригає і радіє зустрічі, а пташечки літають навколо нього, і навіть одна сіла на його спину. Мені здавалося, він дуже милий. А пташечки були доповнювати його образ. Серед учасників виставки конкурсу «Диво птах і диво звір» і Лев Бабенко. Хлопець зробив скульптуру глиняного птаха з яскравим забарвленням. За свою роботу Лев Бабенко отримав диплом другого ступеня. Цей птах, в нього є кольори багато, переважають, але я його і зобразив. Для того, щоб він полетів аж до хірок. Жовтий цвіт – це символ сонця, червоний – це символ огня, оранжевий – це я символ радуги. Із 380 учасників журі визначили 38 кращих. Голова журі, заслужений художник України Олександр Гуменчук, каже, професійним митцям є чому повчитися у дітей. Багато професійних художників могли би в них повчитися, тому що діти дивляться безпосередньо на цей світ, і рішення, які вони представляють, дуже оригінальні і цікаві на свій вигляд і на подачу в різних техніках. Експозицію «Диво птах і диво звір» у Хмельницькій дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва можна побачити до кінця травня. Яна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.